Ukrainian listening number 13. Jokes. Українські усмішки одівання. Бабуся. Сьогодні щось дуже нудно. Онук. Бабусю, хочеш, я заховаю твої окуляри, а ти їх шукатимеш? В школі. Ти чому запізнився до школи? Я мав намір піти на рибалку, але батько мені не дозволив. Твій батько правильно поступив. Він, звичайно, пояснив тобі, чому ти повинен йти до школи, а не на рибалку. Він сказав, що черв'яків замало і на двох не вистачить. Наступна шутка. Ми підемо в кіно. Якщо ти пообіцяєш не задавати мені весь час запитань. О чому? Наступна усмішка. Маленька дівчинка каже матері. Увечері ти мені казала, що я дуже мала, щоб дивитись так пізно телевізор. А ранком, що я дуже велика, щоб лежати так довго в ліжку. Треба ж знати кінець кінцем, що говорити. Наступна усмішка. Знаєш, бабусю, деякі вчені припускають, що сонце погасне через 80 мільярдів років. Як ти сказав, через скільки? Через 80 мільярдів. Ах ти, пустун, як налякав. Мені здалося, що через 8 мільйонів. Наступна і остання усмішка. Ніколи, сину, не тягнися за їжею через увесь стіл, якщо тобі щось знадобиться. Хіба в тебе немає язика? Є, але руки довші.